Я хотів би одразу відповісти тим, кому відповісти не можу фізично, хто мені на телефон зараз дзвонить. Зараз дуже багато ваших колег-журналістів дзвонять на всі телефони. Я, на жаль, просто фізично не встигаю відповідати. Водночас мені трошечки не зовсім радісно від того, що коли задають, і замість того, щоб спитати щось цікаве, щось ексклюзивне, задають одне і те саме, замість того, щоб глянути в мій Фейсбук, де я оприлюднив копію звернення, де є абсолютно чітко моя позиція, позиція нашої залізної патріотичної команди радикальної партії. Я не маю таких повноважень, щоб за моїм зверненням забирали у когось громадянство. Я б з великою радістю забрав би в Саакашвілі громадянство ще 2 роки тому. І я особисто, і наша команда радикальної партії послідовно з першого дня була абсолютно проти того, що цих гастролерів, вибачте, привозять. Замість того, щоб назначати українців, наші люди без роботи, без зарплати, талановитим людям в Україні переважно не дають себе реалізувати, натомість кликали сюди іноземців, нібито реформаторів. Час показав нашу правоту, ніхто з них не довів свою ефективність, ніхто з них не зміг довести, що він державний менеджер, ніхто з них не зміг довести, що він по-справжньому реформатор, щось зробити, вони тільки піарились, самі сідали на корупційні потоки, просто зараз намагаються конвертувати все це в політичний капітал, або втекли, як Боровік, як Деканоїдзе, як інші. І, власне, по тому ж Саакашвілі з першого дня ми заявляли про хибність цього рішення. Більше того, давайте говорити чесно. Да, зараз є люди, які це підтримують, є люди, які захищають Саакашвілі. На жаль, небагато людей поки що говорить правду. А хто, просто не вдумуючись, а хто дав Саакашвілі українське громадянство? Українське громадянство Саакашвілі дав Порошенко незаконно. І Олег Ляшко, і я, і вся наша команда про це говорила з першого дня. Про це є моє звернення, яке є на Фейсбуці, воно це звернення до ГПУ щодо того, я прошу відповісти. І, до речі, відповідь я ще не отримав. Правда, у них по закону є до 30 липня час, бо 10 днів я 20-го направив. У Зулукані міністр юстиції Грузії заявив про те, що Грузія двічі просила Україну екстрадувати Михайла Саакашвілі. Я вимагаю ГПУ відповісти, чи справді це було так, і в яких злочинах його обвинувачують. В яких злочинах це очевидно? Розгони, криваві розгони. Бачите, вам очевидно, але хочеться отримати відповідь. Саакашвілі – це грузинський Янукович. Саакашвілі чинив політичні репресії. 3 загиблих було під час розгонів мітингів, 500 поранених. І мене дивує, що багато притомних людей його навіщо захищають. Я не бачу тут підстав шукати якусь зайву конспірологію, тому що громадянство у нас дає не міграційна служба, громадянство дає президент України. Але ж позбавляється, його, яким шляхом, ви бачите? Без указу президента це було б неможливо технічно просто. Тобто, і дуже важливе питання, що все-таки, як приниження для українців, коли сюди приїжджають зайди-гастролери і їх назначають на посаду. Да? Тобто Саакашвілі, Деканоїдзе, Боровік, Абрамавичус. Так само приниженням є те, коли при Яресько, так само є Супрун, так само є приниженням, мабуть, те, що коли до громадянства ставляться, як, вибачте, до бутерброда. Захотів – забрав, захотів – віддав. Ну, це неправильно. Ми вимагали не давати громадянство, бо це було незаконним. І щось дуже довго... Андрій, ну ви ж розумієте, бувають случаї, коли там в рідких виключеннях там якомусь відомому спортсмену предоставляється громадянство, тренеру якоїсь команди, яка приїжджає працювати. Ну тут дали відомому аферисту українське громадянство. Ну в прошлому президенту. Який свою країну довів до того, що він там сам зараз в розшуку. Як розшуку, да. А скільки хороших слов ми слышали неоднократно в різних ефірах, а тих реформах? Ну, ці люди не дуже слабо або ведуться на певні маніпуляції навколо прізвища Саакашвілі, або просто слабо проінформовані. Ну, візьміть, почитайте, з'їздіть в Грузію, якщо є можливість. Я, чесно говоря, в Грузії не був. Я теж, на жаль, не був. Тобто, тотальні політичні репресії, але в мене багато друзів було. Ага. Тотальні політичні репресії, в тому числі з катуваннями людей, віджим бізнесів, там типова олігархічна система, тому хай їде додому, відповідає за те, що натворив. Да, тобто продовжують з'являтися гінці від Юрія Віталійовича, які хочуть, щоб я прийшов на поклон просить. Во! Продовжують ходити гінці до Олега Ляшка, тобто навіть після подання. Тобто генеральний прокурор, на жаль, займається банальним політичним шантажем.
Тобто, я хотів би, хто не знає, нагадати, провадження по мені відкрито 20.06, подання генпрокурора на притягнення до кримінальної відповідальності було 21.06. За один день все нібито розслідували, дійшли висновку, що Лозовий сволоч, на їхню думку, не платить податки. Тільки пояснити нічого не змогли. Тобто, це просто спроба політичного тиску, спроба вичернити, спроба дискредитації. І спроба обнулити парламент. Генеральний прокурор хоче показати, мовляв, я хороший, а Верховна Рада погана і так далі. Луценка продовжимо. Треба першого судити за тотальну корупцію, яка біля. Я прихильник зняття депутатської недоторканності з усіх. З усіх. Але є декілька моментів. До речі, в мене багато друзів, там достатньо сильні юристи і там і добрих знайомих. Я тільки вчуся, я вважаю, що мені того бракує, студент другого курсу юридичного факультету, на відміну від генерального прокурора Юрія Віталійовича Луценка, я вважаю, що треба мати юридичний фах, якщо хочеш працювати там, в сфері державного управління. І це ганьбище, звичайно, що ми маємо генпрокурора без вищої юридичної освіти. Це те саме, що віддати свою дитину на стіл хірургу, який не вчився в медуніверситеті. Менше з тим, фахові юристи переважно захищають непопулярну серед українського населення думку про те, що депутатська недоторканність все-таки потрібна, да, і наводять приклад всіх нормальних країнах світі, вона є. Це можливість політику бути захищеним від тиску силових структур тій чи іншій сфері. Депутатської недоторканності немає, наприклад, в Малайзії, де абсолютна монархія. Немає, наприклад, є замечательна в лапках страна Намібія, де поширений канібалізм, там, очевидно, не треба недоторканність, щоб депутата можна було з'їсти. І я відповідаю на це прихильникам збереження депутатської недоторканності одну просту річ. Якщо це в теорії правильно, це не значить, що це потрібно в цей час цій країні. Більша частина громадян України вважає, що депутатська недоторканність не потрібна. Називає пережитком совка чомусь, хоча в Радянському Союзі ніякої не було. В Радянському Союзі депутатів розстрілювали часто. Але це справді, якщо моя думка суб'єктивна, якщо громадяни України хочуть, щоб її не було, того не має бути. І саме на основі цього, в дуже жвавій дискусії, майже рівно 6 років тому, 7 серпня 2011 року, на першому з'їзді радикальної партії, ми проголосували в своїй програмі ті установчі речі щодо цього питання, які є і нині, і ми їх відстоїмо. А ви були на першому з'їзді? Був, так. Прям... І партбілет. А, номер, той самий партбілет, який такий дорогий. Да. Скасування депутатської недоторканності. Водночас скасування недоторканності суддів, водночас закон про імпічмент, нас зараз немає. У нас президент, якщо порушує закон, його діючого не може ніяк де юре привести до відповідальності. Це породжує тим, що президенти в нас зносять майдани. А до нескінченності ж майданити не можна, треба країну будувати. Я це кажу з дуже великим болем, бо для мене майдан це дуже дорого. Я ж там був з першого до останнього дня, крім кількох днів, коли в мене помер дідусь, я поїхав Рівне. І крім скасування недоторканності суддів, депутатів і закону про імпічмент, ще безумовно закон про тимчасові слідчі комісії, закон про спеціальні слідчі комісії. Тому що має бути баланс. Якщо забирати недоторканність депутатів, нема закону про імпічмент, президент будь-який, причому це особливих здібностей не треба, просто узурпує владу, стане тираном. Недоторканність суддів дозволяє проводити суддівський безпреділ, якусь там квазі-диктатуру суддівську. Відсутність закону про слідчі комісії дозволяє багатьом іншим уникнути відповідальності. Наприклад, тому ж генпрокурору, я зараз не про Луценка говорю, я говорю про посаду, про державну інституцію. Водночас. Якщо знімати, і фракція радикальної партії голосувала в першому читанні за зняття депутатської недоторканності, і проголосує друге обов'язково, але це сюр приймати це окремо без закону про імпічмент. Якщо український народ захоче імпічмент, він має мати таку можливість. І це правильно робити в комплексі. А тим паче забирати недоторканність у суддів. Тому що мільйони українців стикаються з тим, що таке суддівський безпреділ. Далі. Але знімати недоторканність треба з депутатів з усіх, а не з тих, хто подобається чи не подобається генеральному прокурору. Тобто зараз чинний генпрокурор... Якщо це робити на законодавчому рівні, воно буде знято з усіх. Ви підписались під законопроектом Левченка? Це маніпулятивний законопроект. Чому? Там тільки з одних депутатів зняття недоторканності. А ви хочете один закон, який має, який радикальна партія давно зареєструвала в парламенті, на жаль, ми не маємо підтримки колег. Скасування депутатської недоторканності
закон про імпічмент президенту, скасування недоторканності суддів, закон про створення і реальна діяльність тимчасової слідчої комісії. Бо якщо в державі не буде балансу, про порядок можна і не мріяти. Тобто далі, давайте пройдемося по всіх поданнях. І я хотів би, щоб, шановні глядачі, в силу популярності думки про скасування з депутатів, більшість людей, на жаль, ведеться про якусь маніпуляцію. Оці в парламенті голосування по комусь депутатів, не ті, що зараз були, а всі за всю українську історію. Новітньо 11 депутатів знімали, по деяких вносилося і не було голосів. Голосують не за скасування недоторканності. Це наслідок, один з наслідків. Голосують за спробу притягнення до, за дозвіл на притягнення до кримінальної відповідальності і голосують за дозвіл на арешт окремо. Тобто, якщо це притягнення, це дає можливість окремо генеральному прокурору робити нерви, як в Одесі кажуть, неугодному йому депутату. Як, наприклад, мені проводити обшуки, вилучати мобільний телефон, вилучати закордонний паспорт. Андрій, а нагадайте, що було що з поданням, яке було ще від генпрокурора Шокіна? Оце дуже цікаве питання, бо, на жаль, призабулося. Я рекордсмен. Я зараз з помічниками опрацював багато інформації. У світі не було такого прецеденту. Я найближчий час несу заявку в книгу рекордів Гіннеса. На мене було, за одне скликання, причому в парламенті, я перший раз там, 3 подання генерального прокурора. Восени, очевидно, буде 4-те. Тобто, що ще більш посилить мій рекорд. Угу. Генеральний прокурор Шокін, намагаючись скорити фракцію Радикальної партії, разом з своїм кумом Порошенком, вирішили внести на мене подання по 8 епізодах. По жодному з епізодів не було доведено нічого. Шокін Сороміцький відкликав його назад. Це літом відбувалося. Да, це літо, це 2 роки тому. Відкликав його назад і нібито на доопрацювання доопрацьовує до сих пір. Все розвалилося, всі 8 епізодів не дійсні. Кілька місяців тому було на мене друге подання. Вніс Луценко, воно було визнано. А суть була, пам'ятаєте, в чому? Що було в фабулі? Значить, там було 8 епізодів, для мене улюблений. Значить, ми поїхали з колегами, з Ігорем Мосійчуком, біля Ірпіня село. Там, де сільська рада не давала землю героям, учасникам національної визвольної війни на Донбасі, натомість роздавала забудовникам наліво-направо землю, а житло, яке будується от в селах, містечках, сателітах Києва, воно це гіперуспішний бізнес, це те, що найкраще в цій країні продається, найвищі прибутки. Тобто для забудовника земля є. Для героя фронту, який міг прийти без руки, без ноги, який так чи інакше постраждала його психіка, людині там, можливо, віку вкоротила сама. Так що ж сталося, нагадайте? Ми приїхали, на мене кинувся секретар, звинувачити мене в тому, що я побив голову сільської ради. Ну є, як кажуть, як відомому анекдоті про поручика Ржевського, але є нюанс. Значить, мене звинувачує, думайте, генеральний прокурор Шокін в тому, що я побив голову сільради. Голови сільради не було в той момент на засіданні. Замість нього був секретар, який на мене кинувся. При тому, що я на той момент мав серйозну проблему, я був з поламаною ногою, не міг пересуватися без милиці, не міг наступати на ногу. Я мусив костильом відштовхнутися, щоб мені там не добили ногу, у мене дуже важкий був краєвий перелом. Неможливо прожити за ту пенсію, яку отримують зараз люди. Коли Радикальна партія 2 роками боротьби добилась підняття мінімальної зарплати, коли кажуть, що це не суттєво, для людей, які отримають мінімалку, це, повірте, суттєво. Хоча там в деяких моментах була зрівнялівка, і, це несправедливо все-таки, як, наприклад, зараз от, санітарка отримує 2500 на руки, 3200 її податки зняло. І лікар-інтерн, який 6 років вчився в медичному університеті, 2 роки в інтернатурі, виходить на роботу в лікарню, теж отримує 2500. Це дуже несправедливо і має бути градація, але це не значить, що у санітарки треба забирати. Підняли мінімалку хоч трошки, слава Богу, має бути повна індексація далі, і треба шукати можливість піднімати зарплату далі. Бо не тільки на пенсію, на зарплату, особливо бюджетника, мільйони людей по країні не знають, яким вижити. Водночас, якщо вже йти глибше до пенсії,
підняття мінімалки, попри прогнози страшно розумних експертів, які виявилися, вибачте, некомпетентними. Вони заявляли, що підняття мінімалки, чого вимагала радикальна партія, призведе до економічного краху. Але що ми бачимо? Абсолютно протилежне. Підняття мінімалки дало економічне зрушення, хай невеличке, але вгору у нас перевиконання бюджету було. От людей вища купівельна спроможність, це завжди поштовх. І з того, і з першого дня, коли були зафіксовані ці дані, виступив Олег Ляшко на Погоджаді і вимагав, і вимагає, і вимагати буде. І я сподіваюся, що дасть з Божою поміччю і з підтримкою людей доб'ємося. Підняли мінімалку, виросли доходи, і треба піднімати далі. Виростають доходи. Я говорю не тільки зараз це зробити разово, а стратегічно взагалі це робити системно. Виростають доходи, є перевиконання бюджету, піднімати пенсію, щоб пенсіонеру було хоч трошки легше. Тому що неможливо. Неможливо прожити за ті гроші, які зараз тут дають. Андрій. Я багато їжджу по райцентрах, по селах, це страшно. Андрій, це страшно, як... Прежде чем мы перейдем к следующей теме, а это тоже тема очень важная, это электроэнергия и Донецкая область, прекращение сейчас поставок электроэнергии на неконтролируемой территории. Но чтобы уже поставить точку в представлении ГПУ на вас, еще раз, вот глядя в камеру, вот у нас несколько камер, выбирайте любую, Белый рояль, дедушка, Москва. Вот все, расскажите еще раз по полочкам всю эту историю с наследством, чтобы не было уже никаких вопросов и спекуляций на этой теме. Значит, первое, про Москву. В Москве я не был с 2014 года, я не помню, месяц, липень чи серпень. Тому що я вважаю аморальним їздити на територію Російської Федерації. Хоча мені якраз треба було б туди з'їздити, але ну, по своїх питаннях я недоотримав всю спадщину і звертався, до речі, генерального прокуратора, з прокурора з вимогою захистити мою сім'ю. Вони замість цього розказують там якісь небилиці про мене і чіпають мою родину, що особливо неприємно боляче. І тим паче, що я там в розшуку, якщо я поїду в Московію, то я там, на жаль, буду надовго, очевидно, в Лефортово. Не хотілося, м'яко кажучи. Тепер трошки, да, тобто генеральний прокурор дійшов до того, що там розказує небилиці про мого діда, про мого прадіда по іншій лінії переселив Івано-Франківську область, а то й не був ніколи в житті. Просто відверті дурниці, рояля задекларованого в мене, на жаль, немає і, на жаль, не було. Був від діда рояль, який колись продали. Мене дід достатньо відомий радянський композитор, можна загуглити, Валерій Лозовой, який писав і в тому числі і для Алли Пугачова, і для Йосипа Кобзона. Він був українцем. Так склалося, що його життя занесло в Москву ще в 70-х роках. Він там жив до кінця свого життя, помер він 10 років тому, лишив якусь спадщину. Про нього написана книга «Клубничне время», дуже цікава. Чим я горжуся, що мій дід, живучи в Москві, реалізувавши себе там, не забував, що він українець, він до смерті вільно володів українською мовою, толком ні з ким не розмовляючи в неї з побуті. Він писав пісні на вірші Івана Франка, на вірші Ліни Костенко. Я дуже горжуся своїм дідом і своєю сім'єю. І мені дуже прикро, коли маніпулюють на цьому, і за всю спадщину були сплачені податки, і коли мені дуже боляче, коли маніпулюють на цьому. Хай чіпають мене, я достатньо товстошкіра людина. Коли чіпають сім'ю, це, звичайно, дуже неприємно. І як християнин я це пробачаю генеральному прокурору, а земля кругла, все воздасть. Була в нас блокада вугільна. На рівні Лозунговщини торгівля на крові – все правильно. Наслідки для країни тільки гірші. Щодо електроенергії, от мені з одної сторони отут таке своє бандерівське хочеться сказати, да, правильно, там перекрити газ світ, і хай здихають сволочі там в ДНР. З іншої сторони, чисто по-людськи, сердечко, ну жалко, там ж не... Більшість людей уїхало з проукраїнської позиції звідти, справді. У нас 2 мільйони переселенців, їм треба допомагати в першу чергу, і радикальна партія за це бореться. Я особисто борюсь і дякую колезі Валерії Зарушко, яка в нас курує цей напрям. Водночас є купа людей старшого віку, які просто не змогли уїхати, і вони зараз там. І що нам їх отак просто кидати на смерть, перше? Другий момент, чому я от серцем за те, що це прискорить реінтеграцію, розумом швидше ні. Повноцінно, і це має розуміти кожен патріот. Бо я з багатьма людьми сперечався на цю тему. Повноцінної блокади ні в одному питанні
окупованим територіям, безумовно, це українські території, і ми їх повинні повернути, це наш національний проект. Ми не можемо зробити якусь блокаду. Блокада – це блокада. У них відкритий кордон з Московією, з державою-агресором. Не дамо їм електроенергію ми, дасть їм електроенергія Росія. Тому це дуже, дуже складне питання, дуже філософське. Водночас, в жодному випадку, і це чітка позиція, і моя особиста, і серцем, і розумом, і позиція нашої команди, в жодному випадку не відмовлятися від Донбасу. Донбас – це Україна. Донбас – це серце України. Ми повинні зробити, щоб все його повернути. Угу. Всіма можливими засобами. Андрій, блокади не буде. Товари будуть їхати з Росії. Електроенергія буде приходити з Росії. Я думаю, щодо будь-яких товарів набагато більша проблема, і тут набагато чіткіше можна дати відповідь, це проблема контрабанди. Щоб ви розуміли, на окупованих територіях є ряд підприємств, які випускають оцю нову продукцію. Собівартість там пачки Marlboro, здається, 30 центів. На українському ринку там Marlboro коштує там умовно 1 долар, в Європі воно коштує там 5 євро, 7, в залежності від акцизів, в якій країні. Є сумасшедший контрабас з ЛНР, ДНР в Європу. Це мільйони доларів. Яким шляхом? Через Україну транзит. Тобто ми, по суті, українська економіка виходить транзитною для контрабанди з окупованих територій на територію Європейського Союзу. Це на голову взагалі не вилазить. І це дуже велике питання до влади, до силовиків, що все це допускається. Продовжимо наш ефір. Наступне... Глядача почуємо прямо зараз. Добрий вечір. Алло, добрий вечір. Сорвался звонок. Сразу тогда переадресую вам вопрос. Андрей, как вы относитесь к Парубию? Спрашивает Филипп Деменков. Деменко, простите. Я знаю Андрія Володимировича багато років. Як людину, як патріота глибоко поважаю. Вважаю Андрія своїм товаришем, сподіваюся, він теж так вважає. Він людина слова, він людина дуже смілива, водночас дуже часто з ним не згоден. Інколи вважаю, що поступає Парубій неправильно, і завжди йому кажу це в очі, інколи сварюсь. Угу. А наскільки самостійно він в прийнятті рішень і винесення в зал того чи нового законопроекту? Парубій вміє говорити ні, і вміє говорити ні, в тому числі президенту. Але він як державник інколи, от на моє враження, я тут дуже боюсь помилитись, на моє враження, він інколи трошки проявляє слабину, переживає, ну, з тої точки зору, що на його думку, ну от, може в нас не ідеальний президент, але іншого нема. От він думає так, і там інколи от, дозволяє трошечки там парламент знівелювати. Як на мене, він помиляється, я йому це говорив, тому що сильний парламент – це запорука державності, запорука збереження України. Україна надто різнобарвна держава, надто велика, і тільки сильний, потужний парламент, який приймає рішення в країні, це шанс для збереження державності, для розвитку і для поступу. Коли там людина молодого чи відносно молодого віку розказує, що треба лишатися на Донбасі, щоб зберегти його українським, ну, вибачте, щось, я не дуже рідко ми читаємо про якісь там проукраїнські диверсії, чи навіть спроби якихось мирних проукраїнських акцій, там таке тихе болото в цьому плані і безпредельна абсолютно диктатура. Ви знаєте, сложно, Андрій, говорити о якихось українських акціях, якщо тебе в ответ за це можуть там вистрілити, наприклад. Правда ж? Ну, чекайте, коли був Майдан, ми ж теж розуміли, що можуть вистрілити. Я не засуджую людей за це, за таку поведінку, але багато людей, які живуть на, давайте говорити чесно, багато людей, які живуть на Донбасі, які я дуже люблю, замість того, щоб вийти на якісь мирні проукраїнські акції, там, кінця лютого, березня, квітня ще навіть, частково травня 2014 року, вони сиділи вдома або кудись від'їхали. Або, що гірше, ходили там на акції «Руської весни», і то має той кошмар. Я один день в житті, один раз побував на окупованій території на той час. Я в Маріуполі був пару годин буквально, тобто коли він був вже частково окупований. Це десь 6 чи 7 травня 2014 року. Ще будівля міліції не була захоплена. Я їхав з бази першої Азову до Валерія Андрущука, тодішнього генерала,
який, на відміну від багатьох працівників тоді МВД Донеччини, мав жорстку проукраїнську позицію, яка йому мало не коштувала життя, його брали в полон, калічили. І я бачив все це кошмар, звичайно. Угу. Ігор Мосійчук ходив в розвідку 9 травня, там же, тобто, ну, щоб роздивитися барикади їхні, бо ми через місяць звільняли Маріуполь. Це ну, русський мір, це страшно. Угу. Я пам'ятаю, ще був через 2 місяці за тим в Краматорську, за день після звільнення, коли люди боялися після того, що побачили, що таке ДНР, на вулицю вийти. Ну, це по-справжньому страшно. Угу. Наші зрителі спрашують, де зараз Олег Ляшко? Відпочиваю. А де? Я не знаю, спитайте в нього. Але він жива людина, то й все. Ну, за кордоном. Ну, почекайте. А скільки людей з наших глядачів відпочивають за кордоном? Не робіть сенсації з того, з чого немає. Ну, просто, да, нет, чого. Просто, ми ж не говоримо о каких-то дорогих курортах Сардинії. Просто за пределами України, или в Карпатах, ну, где-то, в Умані. Дивіться, Крим до окупації більш-менш нормальний готель коштував дорожче, ніж на той час Туреччина і Єгипет. Це таке питання сумбурне. Далі, якщо у людини є можливість поїхати за кордон відпочити, чому ні? Треба працювати, щоб всіх така була можливість. Інша справа, коли це там яхти, як зараз, от, наприклад, депутат від Опоблоку Сергій Льовошкін 3-й тиждень відпочиває на яхті, яка коштує 40 мільйонів доларів на лазурному узбережжі Франції. От тоді мають бути питання. Ну, у вас в фракції теж є достатньо обезпечені люди. Ну, вони чартерами за кордон не літають. Ну, я не знаю, яхту. Чартерами, ну, господин Рибалка ж достатньо не бідний чоловік. І він заробив гроші, там щось задекларував. Сергій Рибалка дає 4700 людей в цій країні, де найвищий пік безробіття, можливість мати шматок. Я ж його не осуждаю. Я ж говорю о тому, що є депутат у розі. От тут дуже важливо. У нас ті, хто, як у нас прийнято говорити, олігархи, вони мають ті, які зараз на яхтах в Сардініях, в Монако, ті, які літають своїми літаками. Це переважно люди, які приватизовували частково державне майно, які сиділи роками на посадах, і потім не звідкіля щось з'явилося. Да? Це ж, наприклад, Льовочкін, один з найбагатших людей України. Тільки зараз НАБУ за звернення Мосійчука почало розслідувати справу про його незаконне збагачення. Все життя на держслужбі людини сотні мільйонів доларів з'являється. Сергій Рибалка – це абсолютно протилежна історія. Він людина з нуля, з маленького цеху, будує підприємство. Період кризи собі в ущерб, не скорочує ні одного працівника. Таким людям, і ще й з того, що трошки коли-інколи підприємство заробляло, виділяють достатньо серйозні гроші на допомогу добровольцям на фронті, на допомогу волонтерам. Таким людині, дивіться, Андрій, ви Україні, оправдувати Рибалку, я не оправдую, я його нічого не обвиняв. Моя персональна думка. В країні зараз пік безробіття, найвищий за 25 років. Людині, яка 100 робочих місць створила, треба пам'ятник поставити. А Рибалка їх зробив 4700. Скуратовський, якого зараз почали щемить член нашої команди Сергій, він близько 1000 робочих місць створив. В перспективах нових санкцій проти Російської Федерації? Мені згадалося, да, тобто Шнури колись постібався гарно санкції, що Стіви Джобса і Сальєрі надає ли мочі ні. Їх би всіх би к вищій мірі був би санкціям відповід. Ну, безумовно, це приємна новина. Чим більше санкцій, тим краще. Вони об'єктивно дуже сильно б'ють по російській економіці. І це для мене така показова поява в Конгресі Джона Сідні Маккейна була, от, ну, мабуть, самим зворушливим моментом. Людина після операції онкологічної тому мозку, там видана фотографія, цей шрам біля ока, приходить і так з таким драйвом відстоює інтерес України. Коли розумієш, що в нас є такі друзі, як Джон Маккейн, який ну, сталева просто людина, воював в В'єтнамі, 5 років в полоні, гідно себе поводив, і ці люди вірять в Україну. І попри колосальні можливості фінансові, які Московія витрачає на те, щоб посилити свій вплив от, в західному світі, незважаючи на це, все-таки і Сполучені Штати, і Європейське співтовариство вірить в Україну. Угу. От Юрій Лукшиц пише, вам відповідає Андрій, що євромайдановці виходили на протести в маї 2014 року на Донбасі. А яке відношення до Євромайдану все може мати люди, які кликали сюди «Русскую весну», яка євроінтеграцію не передбачає? О том, що різні люди є, говорить Юрій, скоріше всього. Ну як це? Ну це не совмістимо, це, ну, це оксюморон.
Ну, тобто, як Євромайдан може бути і русський? Ну, це єресь якась, а людина... Почему русські виходили на протести в мае 2014 года на Донбасі? Дивіться. Була А. Путін і його оточення готували спецоперацію «Руська весна» роками. Тепер на тему, чому мусимо дивитися глибше. Та, от, що таке ментально Росія? Да? Тобто, закон Тайгає, прокурор Медведь. Тобто, там покладеш пальця в рот, а відгризе руку. Все почалося насправді раніше. І почалося не тут. Почалося все в Грузії в 2008 році. Угу. Коли Путін проявив агресію, і світ це проковтнув. І що саме болісне, проковтнула Україна. Тодішній президент Ющенко став на захист Грузії, а Тимошенко, тодішній прем'єр-міністр, через Кабмін заблокувала озброєння Грузії. З Грузії допомогли зброїть виключно непідпорядкований Кабміном «Укрспецекспорт», який очолював тоді пан Сергій Бондарчук, який є заслужено героєм України за ці події, який є особистим ворогом Путіна. Але нинішня влада, замість того, щоб дати людині ще один орден, замість того, щоб інтегрувати в нинішню вертикаль, хоче його посадити. І зараз пан Сергій вимушений перебувати в Лондоні, де просить політичний притулок. Далі. Верховна Рада. Була ідея постанови про засудження російської агресії. Голосувала тільки фракція «Наша Україна», і то не вся. І фракція БЮТ тодішній ще називалась, блок Юлії Тимошенко. І пані Юля зібрала фракцію і сказала не голосувати. Шість людей її не послухали, в тому числі Олег Ляшко, до речі, тодішній член БЮТу, Павло Мовчан, Віталій Курило, великий патріот України, який, до речі, з Донбасу, ректор Луганського педагогічного університету, Віктор Таран, і ще двох я, на жаль, не згадаю зараз одразу. І не вистачило голосів. Більшість тоді була демократична батьківщина «Наша Україна». І до свого сорому український парламент не засудив російську агресію. Так само і не засудили багато інших країн, і Путін зрозумів, що йому можна. Він почав готуватися до проєкту української окупації. Руський мір імперський, він неможливий взагалі без України. Да? Тобто без Києва руського міра не существує. І Путіну це маємо розуміти взагалі, коли говоримо про проблему Донбасу, саме болючу, про проблему Криму. Путіну не потрібен Крим і Донбас, тим паче Донбас не був. Путіну потрібна вся Україна. І тому він користається цією ситуацією, постійно шантажуючи Україну і міжнародну спільноту тими, що там новими обстрілами. Нього задача, це вже очевидно, інтегрувати Донбас в Україну, але не звільнений Донбас, а Донбас, який він бачить далі підконтрольованим собі. Легалізувати терористів, які вбивали українців, які калічили українців, які гвалтували наших діток, які позбавляли майбутнього наших дітей на Донбасі, які знищили українську інфраструктуру, які привели туди бідність, розруху, хаос абсолютний. І задача Путіна інтегрувати, провести там вибори на округах, поки вони, поки москалі ще контролюють, щоб поробити там Плотницький, Захарченко депутатами Верховної Ради. І тут, до речі, тут Україна время може... говорить вам спасибо, если вы обратите внимание. Сейчас самое время, правила телевидения никто не отменял, рекламное время до следующего часа. Последний тезис. Вот можете обратиться к зрителям там, одним предложением, сказать что-то хорошее, что мы на какой-то позитивной ноте закончили нашу беседу сегодня. Я хотів би, шановні люди, побажати вам здоров'я, і ви маєте всі розуміти, це навіть мені важко інколи, нами всіма намагаються маніпулювати. По тому ж Саакашвілі, почитайте, хто це такий, грузинський Янукович, який бивав, калічив дітей. Це свято, що в нього забрали громадянство. Але за те, що Саакашвілі був сюди привезений, несе відповідальність Петро Порошенко.